автоматичні черги і вибухи бомб. Подробиці трагедії у Керченському коледжі. Підвели літак від будинків. Репортаж з місця падіння винищувача Су-27. Бісексуал і садомазохіст. ЦРУ розсекретило пікантні факти біографії Гітлера. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Я Олександр Васильченко. Щонайменше 19 людей загинули та понад півсотні постраждали внаслідок нападу на політехнічний коледж в окупованій Керчі. Інформацію про кількість жертв досі уточнюють. Очевидці кажуть, постраждалих було стільки, що для евакуації не вистачало карет швидкої. За словами учнів та працівників коледжу, нападники відкрили стрілянину з автоматів у їдальні та аудиторіях, а потім підірвали кілька вибухових пристроїв. Скільки їх було, достеменно невідомо. Особу одного із зловмисників уже встановили – це 22-річний студент коледжу Владислав Росляков. За деякими даними, він покінчив з собою. У будівлі навчального закладу вибухотехніки знайшли нерозірвану бомбу. Російські правоохоронці кваліфікують злочин як масове вбивство. Кто-то ворвался, взорвали весь, все повылетали, все стекла, взорвали холл, бегали потом, бросали какие-то взрывные пакеты, потом с автоматами бегали, ну я не знаю с чем, по второму этажу открывали кабинеты и убивали всех, кого могли найти. За фактом подій в окупованій Керчі кримінальну справу відкрила і Українська прокуратура Автономної Республіки Крим. Тут кваліфікують напад як теракт. Українські правоохоронці зараз перевіряють усі, без винятку, версії, які є у ЗМІ, заявив представник прокуратури Роман Мурачов. До Криму для проведення слідчих дій нікого не направлятимуть. Тим часом український прикордонник... Законом, яка може бути співпраця з країнами-окупантами. Розслідування буде доручення слідчому підрозділу Служби безпеки України, а також оперативне супроводження буде здійснювати також Служба безпеки України. Тим часом українські прикордонники через останні події в Криму посилили заходи безпеки на адміністративній межі з окупованим півостровом. Особливу увагу приділятимуть виявленню небезпечних і заборонених предметів. Залучили службових собак, натренованих на пошук вибухівки. Крім того, посилили прикордонні наряди та військове спостереження. Знову втрати на сході країни. Під час ворожих обстрілів двоє українських бійців загинули, одного поранено. Російські найманці відкривали вогонь по наших позиціях 19 разів. Поблизу Луганського на Світлодарській дузі завдали потужних мінометних ударів. Били із заборонених 120-х мінометів та бронетехніки. На півдні Донеччини стріляли майже уздовж усієї лінії розмежування. На кількох ділянках працювали ворожі снайпери. Українська розвідка повідомила про трьох знищених та двох поранених бойовиків. На передових позиціях армійців поблизу Авдіївки в день відносно тихо, а щойно сутеніє, починається, як кажуть бійці, стрілкотня. У слід за піхотною зброєю найманці застосовують і міномети. Іноді під час таких обстрілів на наші позиції прилітають боєприпаси з токсичним начинням. Подробиці знає Руслан Сміщук. Передові позиції висунені за Авдіївську промзону. По словах військових, зараз тут стоїть тиша. Тиша, в їх розумінні, це коли періодично лунають автоматні постріли, а іноді навіть прилітає щось більш важке – гранати або міни. Це наче лабіринт сотні метрів окопів, бліндажів, зруйнованих будинків та дощенту спалених посадок. Позиції бойовиків та армійців майже впритул. Навіть можна бачити ворожі прапори. От 30 до 120 метрів. Зависить, де, ну, від якого поста. Буває, навіть бачимо, як в них передвігається все повністю. Техніку слышите, не слышите? Часто. Останніх днів два часто вона гудить. Пару днів назад танк був, тоді шишар вчора з утра. Ну і так. Якісь там жигулі. Активна стрілянина зазвичай починається уночі. За нею у бій вступає більш потужна зброя. Так, тиждень тому вояків обстріляли мінами калібру 120 мм з невідомою хімічною речовиною. Осколки вже 7 днів, як лежать, і кожен день ми помічаємо, що вони іспаряються. Тобто вони от лежать на сонці і, допустим, видно, що від них йде іспарення, тобто воно як облако диму якесь, а конкретно що, ми не можемо це зрозуміти. Попри те, що минув тиждень, вони й досі активні.
А вночі ці шматки металу світяться. Військові припускають, що це може бути один з різновидів фосфорних боєприпасів. А вони заборонені усіма міжнародними конвенціями. Ночі пригає реакція така, відбувається, видно, це саме, мігає. Зелений світ, світ зелений йде, мігає, переливається. Ну, с каждым днем все тише, тише реакция происходит. А первые дни вообще он полностью весь горел и переливался зеленым цветом. Фосфор, скорее всего. Ну, а что еще может? И хоча навкруги війна, хлопці знаходять час на розваги, показують один із польових жартів. Наш Борько охранник, всі, хто не знає, постійно приходить, з окопа виходить. Постійно такі, опа, ілі здоровуються сразу, ілі шугаються. Поставили раді прикол. А 58-річний харків'янин Сергій пише окопні вірші. Не позавідуєш піхоті царисів вижжених полей, несуть вертушки в Дніпр, в Одесу, отчизни вірних синовей. Не ползавших під баб'єю юбкою, скупай справки у врачей. Ступив і в бой з кремлівською клікою, за дом родной і за дітей. Руслан Смещук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер». На Кировоградщині співробітники СБУ затримали бойовика ДНР. У липні 14-го він приєднався до лав терористів і став членом бандоформування «Восток». Чоловік брав активну участь у бойових діях на території Донецької та Луганської областей. На початку цього року приїхав до Росії. У жовтні вирішив навідати родичів на Кировоградщині. Там його і затримали. Найманцеві інкримінують участь у терористичній групі. Йому загрожить до 15 років позбавлення волі. За фактом падіння Су-27 на Вінниччині військова прокуратура відкрила провадження за статтею порушення правил польотів або підготовка до них. Зазвичай серед основних причин авіакатастрофи у таких випадках слідчі розглядають технічну несправність і помилку пілота. Поки що з цього приводу жодних офіційних заяв. Чорні скриньки досі шукають. З місця падіння винищувача – репортаж Даніїла Снісара. Винищувач Су-27 тактичної авіації з Миргорода виконував політ у рамках військових навчань «Чисте небо». Літак розбився на полі неподалік села Уланів. Дуже великий шум такий, знаєте, а потім різко хлопок такий і почало дребіжання, ніби як вікон і дверей. Отаке. Ну, ми сполохані в цьому всьому, але здивовані в тому, що пілоти зробили свою справу, що вони відійшли від села, вони зробили те, що вони, ну, спасли ніби село. Літак кружляв над селом кілька хвилин, розповідають місцеві. Свідком трагедії став і пан Федір. Розповідає, літак йшов на незначній висоті. Умить винищувач змінив траєкторію і, збільшивши швидкість, увійшов у круте піке. Отак він як йшов прямо, гарно йшов, красивий такий йде, жовто-блакитний такий, тільки так чуть-чуть взяв кренти. І такий клуб пішов в цього вогню, нічого і все. Від прямого удару об землю літак вибухнув. Уламки розлетілися на сотні метрів. На місці падіння утворилася вирва – 4-метрова завглибшки. Двоє членів екіпажу загинули. Серед них Іван Петренко, начальник авіації повітряного командування «Схід», та військовослужбовець повітряних сил Національної гвардії США. Тепер справою займається військова прокуратура. Тривають пошуки чорної скриньки. Вилучаються фрагменти кузова, фрагменти деталей, агрегатів. Крім того, ведуться пошукові роботи чорної скрині. Після проведення всіх необхідних слідчих дій, після детального огляду місця події, ми будемо мати більш детальну інформацію. Огляд місця події займе кілька днів, оскільки територія, де розбився літак, велика. Військові прокурори вже вивчають льотну документацію, вилучену з аеродромів у Миргороді та Старокостянтинові. Самі ж військові навчання силовики вирішили не скасовувати. Даніл Снісер, Андрій Ярковий, новини, телеканал «Інтер». Родинам українських політв'язнів виділять по 100 тисяч гривень матеріальної допомоги. Таке рішення ухвалили на засіданні уряду. Прем'єр Володимир Гройсман наголосив, що ці родини мають безліч витрат, які їм необхідно покривати. Своєю чергою омбудсмен Людмила Денисова закликала главу уряду дати доручення відповідним відомствам, щоб там якнайшвидше провели всі необхідні процедури. Я дуже вас прошу, щоб найближчим часом Міністерство юстиції заєстувало там необхідні порядки і Мінтот зробили все для того, щоб зібрали цю вже комісію, яка практично затверджена,
Ми допоможемо всі необхідні документи представити разом з родинами політв'язнів, які дуже чекають такої підтримки, як 100 тисяч гривень. А ще Володимир Гройсман нагадав про важливий парламентський четвер. Завтра у Раді розглядатимуть проєкт бюджету на наступний рік. Прем'єр закликав нардепів підтримати головний фінансовий документ держави. Багато хто, особливо з абсолютно політичних причин, починає його критикувати, говорити про те, що це поганий бюджет і так далі. Але я точно знаю про те, що всі пропозиції, які хочуть додатково включити в цей бюджет, вони більше сьогодні, ніж, наприклад, бюджет Німеччини. Це означає, що тільки єдине, що ми сформували більше трильйона бюджет, проєкт бюджет на 2019 рік, а нам можуть пропонувати ще на декілька трильйонів забезпечити видатки цього бюджету. Перший інклюзивно-ресурсний центр з'явився на Луганщині у місті Рубіжному. Його створили за проєктом фонду Петра Порошенка та Міненергобуду. У відкритті взяла участь перша леді країни. Також Марина Порошенко відвідала Рубіжанський навчально-реабілітаційний центр «Кришталик», де вчаться 200 дітей з порушенням зору. У селі Кам'яниця неподалік Ужгорода школа обвалюється просто на очах. Осідає фундамент, щілини у стінах, постійно обсипається штукатурка. Тим часом на ділянці, яку виділили для зведення нового закладу, фундамент заростає чагарниками. Подробиці далі. Ось ці дерев'яні палі уже майже 30 років утримують другий поверх будівлі, зведеної понад століття тому. Якщо закріпляти, наприклад, навіть такі пристрої, як проектор, то дуже є небезпечно, що ця стеля просто разом з проектором може обвалитися. Загальноосвітня школа у селі Кам'яниця розташована у трьох приміщеннях – колишній жандармерії, гастрономі та садочку. Щоранку сюди сходяться близько 300 учнів із трьох сіл. Вже більше 20 років будівля в аварійному стані, кажуть батьки. Батьки відправляють дітей в школу і думають, чи, Боже, не завалиться ця школа. Там з тої сторони буде видно, як взагалі опадає штукатурка великими пластами. А ще тут протікає дах, осідає фундамент, опалення пічне, вода тільки технічна, з колодязя. А уроки фізкультури проводять лише тоді, коли погода сприяє, адже спортзали у школі немає. На даний час в нашій школі тільки відкрите поле, коли або дощ падає, або коли погана погода. Ми сидимо в класі. Їдальня у колишніх фінських будиночках з ДСП. Взимку тут сиро та холодно. А учні початкових класів, які до слова навчаються за 1,5 кілометри від головного корпусу школи, обідають просто за партами. А зараз ми тихесенько, нам привезли обіди, будемо йти мити ручки. А ось так мала б виглядати нова школа. Проект розробили ще у 90-х. Пані Любомира, тоді вона керувала закладом, пам'ятає, як закладали фундамент. І навіть один поверх звели. Мала школа побудуватися за 2 роки. На початок будівництва на перший рік було виділено 350 тисяч радянських грошей. Припинилося фінансування, припинилося і будівництво. Оскільки існував проект нової школи, гроші на капремонти старих приміщень роками не виділяли. Сьогодні на будівництво потрібно 47 мільйонів гривень. Коштів таких ні село, ні район немає. Усі надії, кажуть в Ужгородській райадміністрації, на область та державу. Про цей проект постійно йде мова. Всі рівні влади про цей проект знають. Надії великі. Великі сподівання і у вчителів, і у дітей та їхніх батьків. Але коли вони здійсняться, хто зна. Адже проект спочатку мають відкоригувати, а вже потім подати на розгляд депутатів облради. Побудуйте нам школу! Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини, телеканал «Інтер», Закарпатська область. В Україні знову дефіцит вакцин. Профілактичне щеплення від кошлюку, дифтерії і правця дітям на Прикарпатті не роблять протягом року. Все через відсутність препаратів. Куди поділися медикаменти і до яких наслідків може призвести така ситуація, розкажуть наші журналісти. Працівники амбулаторії сімейної медицини в селі Тасминичани переглядають календар профілактичних щеплень. Кажуть, цього місяця на вакцинацію від дифтерії, правця та кашлюку у них записані 30 дітей, але всім відмовляють. У нас на даний час АКДП немає вакцини, але ми все рівно цих плануємо дітей. Запаси необхідної вакцини у медзакладі закінчилися ще рік тому, а нових досі не завезли. Нема ні для першого, ні для другого, ні для третього щеплення. Ну, в межах у нас
50 дітей, 56 дітей до року, тобто їм треба було 3 рази щепитись. Лікарі кажуть, в амбулаторію постійно телефонують з претензіями батьки. Та коли буде препарат, медики самі не знають. І хто має гроші, вибирає приватний кабінет щеплень. Іде і щепиться платно. У нас практично 95% хочуть щепитися. Та купити препарат можуть не всі, адже ціна однієї дози комбінованої вакцини бельгійського виробництва – від 1000 гривень. Малюку ж треба таких аж 3. Щоправда, дефіцит вакцин не по всій області. В поліклініці Івано-Франківська зробити щеплення від кашлюку, дифтерії та правця можна, але препарат – лише індійського виробництва. Спочатку батьків лякало індійська, а тепер вони побачили, що ніякого виходу немає, немає інших вакцин у нас, і вони приходять і роблять. Івано-Франківщина востаннє централізовано отримала вакцини від цих 3 хвороб ще наприкінці минулого року, кажуть обласні чиновники. Нині всі запаси вичерпані. Цей рік не отримували вакцину. Ми працювали на залишках минулого року. Вони використали вакцину і на даний час вони її просто не мають. Поставку вакцин в області очікують уже найближчим часом, каже епідеміолог. Завезуть ті ж індійські препарати. Інших в Україні зараз немає. Кількість дітей до року, привитих проти кашлюку, дифтерії та правця на Івано-Франківщині менше 25%. Загалом по Україні – до 50%. Дифтерія, кашлюк, правець – вкрай небезпечні хвороби. Єдиний спосіб берегтися – зробити щеплення. Та на сьогодні рівень імунізації в Україні катастрофічний. І за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я – найнижчий в Європі. Тож епідемія може спалахнути будь-коли. Жан Тучак, Зіновій Автонас, новини телеканал Інтер, Івано-Франківська область. На Тернопільщині викрили групу наркодилерів. 4 місцевих жителів майже рік постачали жителям області ацетильований опій та амфетаміни. Виготовляли зілля на орендованій дачі, потім продавали у нічних клубах та інших розважальних закладах. Працювала злочинна група також у сусідніх областях та за кордоном. Зломисників затримали при в'їзді у Тернопіль з партією готових до продажу наркотиків. До складу групи входило 4 особи, один з яких мав освіту медика. В ході реалізації проведення слідчих дій, обшуків, вилучено речові докази синтетичного наркотику амфетамін 100 грам та 2,5 кілограми макової соломки. Аварія за участі українців у Польщі. Напередодні 8 осіб постраждали внаслідок лобового зіткнення мікроавтобуса і легковика поблизу села Нова Кішева у Поморському воєводстві. У поліції припускають, що ДТП сталося з неуважності водія легкової машини, коли той пішов на обгін і не помітив бус на зустрічній смузі. Травмовані водій мікроавтобуса та 7 його пасажирів – громадяни Пакистану та України, що приїхали у Польщу на заробітки. Дедалі більше американських штатів і міст долучаються до вшанування пам'яті жертв Голодомору. Остін, столиця штату Техас, жалобні заходи вперше проведе 10 листопада. Відповідну прокламацію підписав мер міста Стів Адлер. 4 жовтня Сенат США визнав Голодомор 32-33 років геноцидом українського народу. Для вшанування пам'яті жертв адміністрація на місцях обирає дати у жовтні-листопаді. Брекзит швидким не буде. Лондон та Брюссель хочуть відтермінувати перехідний період після розлучення, аби вийти з глухого кута у переговорах. Британський прем'єр Тереза Мей прибуває до Брюсселя сьогодні ввечері. Олена Абрамович розповість деталі. Вирішальний день настав. Саме сьогодні спливає термін, коли Лондон та Брюссель мають підписати узгоджений сценарій Брекзиту. Засідання заплановане на пізній вечір. І вже відомо, Тереза Мей може запропонувати компроміс. Мова йде про відтермінування перехідного періоду після розриву. Можливо, навіть на рік, аби був час укласти нові торговельні угоди. Брюсселі ж попередили, якщо Лондон не запропонує вартісних варіантів, готові до найгіршого сценарію. Сценарій без угоди є більш імовірним, ніж будь-коли раніше. Але це не означає, що тепер це наш політичний пріоритет. Навпаки, саме через те, що ситуація настільки складна, ми змушені підготуватися до найгіршого варіанту розвитку подій. Тим часом стомлені від безрезультатних дворічних перемовин, британці стали дедалі активніше звертатися по громадянство країн Євросоюзу. А також отримувати дозволи на проживання, які раніше видавались лише особам без громадянства ЄС. Адже Брекзит має відбутися уже у березні наступного року. І на яких умовах британці зможуть жити у ЄС, досі невідомо.
Ми почуваємося так, наче британський уряд нас дещо ігнорує. Складається враження, що вони не враховують нашу ситуацію. Ніхто не може дати нам чіткі відповіді, бо ніхто нічого не знає. Ми зверталися у британське посольство і жодної конкретики. У більшості європейських держав дозволене громадянство відразу кількох країн. Тож британці цим користуються. У Франції, наприклад, кількість заявок минулого року зросла у 8 разів, порівняно з 2015-м, роком, що передував Брекзиту. Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». 29 людей загинули, понад 1000 зникли безвісті. Такі наслідки урагану Майкл, який накрив південне узбережжя США минулого тижня. Уже 9-ту добу поспіль рятувальники спільно з волонтерами шукають людей під завалами будинків. Не виключають, що кількість жертв може зрости. Стихія зруйнувала сотні доріг, знеструмила 1,5 мільйона будинків, збитки яких Майкл завдав домівкам і промисловим підприємствам 6 американських штатів, оцінюють у щонайменше 10 мільярдів доларів. У Канаді набув чинності закон про легалізацію рекреаційної марихуани. Відтепер повнолітні канадці зможуть купити в авторизованих крамницях 1 грам гашишу, а 30 зберігати вдома. Вартість 1 грама конопель – приблизно 10 канадських доларів. Канада стала другою країною світу після Уругваю і першою державою Великої Сімки, де можна вільно продавати та купувати канабіс. Натомість продаж медичної марихуани тут був дозволений ще з 2001 року. Бісексуал, садомазохіст та імпотент. Невідомі сторінки життя Адольфа Гітлера розкриває ЦРУ. На сайті американської розвідки оприлюднили доповідь антрополога Генрі Філда від 1943 року. Автори документа стверджують, що у 20-30 роки минулого століття у майбутнього диктатора були садомазохістські схильності, які поєднувалися з гомосексуальним потягом. Зокрема, до майбутнього свого заступника Рудольфа Гесса. А манера жестикуляції Гітлера, йдеться у доповіді, видавала його імпотенцію. Ілона Маска відсторонили від керівництва Тесла на 3 роки, а також зобов'язали виплатити 20 мільйонів доларів штрафу. Аналогічну суму відшкодує його компанія. Такі основні пункти мирової угоди, яку винахідник уклав із комісією цінних паперів. Напередодні її затвердив суд. Серед іншого, Тесла найме спеціальну людину, яка контролюватиме всі публічні заяви Маска. Конфлікт між бізнесменом і комісією стався через його допис у Твіттері. У соцмережі винахідник заявив, що можливий вихід Тесли з біржі, і додав, що має намір викупити акції компанії за ціною 420 доларів кожна. Ця заява добряче вплинула на вартість облігацій компанії. Українські нескорені вилетіли до Австралії. Напередодні ввечері наших спортсменів проводжали в аеропорту «Жуляни». Скільки медалей вони сподіваються привезти, дізнавалася Поліна Спасенко. І ще раз перевірити валізи і гайда на змагання в Австралію. Українські ветерани, здається, не хвилюються зовсім, лише жартують. Дуже цікаво, що це просто країна, вона ж знаходиться до гори ногами, а я ще не навчився ходити, як там. Львів'янин Сергій Шимчак виступатиме одразу у 2 дисциплінах – велоперегонах та стрільбі з лука. Майже вихідних не було, було це і в неділю, і в суботу. Та що буду казати, от тренер стоїть, вихідних – ноль. Навіть закосити і то не вийшло. Надзвичайно багату роль грає погода. Знаємо, що там дуже сильний вітер на стрільбищі, де ми будемо стріляти. В Австралії Україну представлять 15 спортсменів. Всі вони – колишні військові, які дістали поранення на Донбасі. Головний тренер запевняє, хлопці повернуться з медалями. І зізнається, в команді є своя темна конячка. Є. Коли його відібрали в команду, то я немножко вздихнув, успокоївся, що є забойщик, як говорять в нас, забойщик, який виступить добре і принесе не одну, а 2-3 навіть золотих медалі. Ігри нескорених у Сіднеї розпочнуться 20 жовтня і триватимуть тиждень. Цьогоріч у змаганнях візьмуть участь 18 країн. Поліна Спасенко, Геннадій Нікеєнко. Новини. Телеканал «Інтер». І на цю годину у нас все. Мої колеги вже готують випуск подробиць о 20-й, тож не пропустіть. А я прощаюсь до завтра. Гарного вечора.